Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як спортсмен із Дніпра здобував медалі на Паралімпійських іграх. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії дворазовий срібний призер Паралімпійських ігор, чемпіон і рекордсмен Європи, призер чемпіонату світу з метання спису Владислав Білий. Вітаю вас. Вітаю. Ну і ми вітаємо вас із здобутим сріблом, пишаємось вами, вашими досягненнями спортивними, адже цьогоріч це була перша медаль України у легкій атлетиці на Паралімпіаді, саме ваша, так? Розкажіть, будь ласка, про те, якою була ваша участь цього разу на Паралімпійських іграх у Парижі. Хочеться знати все, як все відбувалося, що відчували. Ну, цього разу в емоційному плані відчував себе трошки спокійніше. Бо в Токіо такий більше груза на плечах відчував, так скажем. Тут відчував себе більш впевнено. Дуже мені сподобалася атмосфера на Стад де Франс, бо я вперше виступав за такої кількості глядачів, і атмосфера дуже заряджала. Багато, так? Так. Ну і, звичайно, хотілося ж взяти реванш за минулу Паралімпіаду, вибороти золото, але ще багато працювати для цього прийдеться. Ви налаштовували так себе на золото, але ми маємо срібло. Ну, я розумів, що на золото я вряд ли потягну цього року, але все одно налаштовувався на максимальний результат. Пане Владиславе, от на цій Олімпіаді які нові виклики перед вами поставали? Ну, як я вже сказав, це вибороти золото та показати свій personal best, кращий результат. Personal best, так. Як оцінювали змагання, на що зважали судді? Ну, судді дивляться на те, щоб ти, по-перше, не перетнув лінію, не зробив заступ. По-друге, щоб спис приземлився під кутом не менше 3 градусів, бо інакше спробу не зарахують. І там ще є определенний сектор, за який спис не потрібен вилітати, і за цим слідкували також. Не менше 3 градусів – це настільки сувора вимога, так? А як розрахувати це все? І це, чи це можливо технічно? Якщо правильно технічно виконати спробу, то все буде добре. А під час тренувань вас виходило це так саме робити? Так. Ні, ну інколи, звісно, погрішності бувають. Що... Спис може і на хвіст приземлитися, і плашмя впасти. За що ви хвилювались на цій Паралімпіаді найбільше? Ну, невеличке пошкодження м'язу на стегні було, за це переживав. І переживав ще за те, що, можливо, замало часу в мене було на підготовку саме, щоб підготувати самі метання, бо багато часу прийшлося виділяти на те, щоб залікувати травми по ходу сезону. Ви під час тренувань здобули цю травму, так? Чи... Ну, так. Участі у змаганнях. Владиславе, хто був вашими суперниками? Кому дісталось золото, хто вас обійшов і з ким ви змагались? Спортсмен з Колумбії Лемос Рівас, третє місце посів спортсмен з Китаю і, на жаль, трошки до бронзи не дотягнув мій товариш, теж спортсмен з України, Олександр Дорошенко. Там буквально 12 сантиметрів не вистачило. Ось так, такий маленький відрив, так, але значив багато. Як, до речі, приймали спортсменів з України? Чи відчували оцю підтримку? Що, можливо, говорили вам, про що питали? Дуже добре всі прийняли нас, були доброзичливими. Багато хто питав, як справи у нас в Україні, як там обстановка з війною. Нас навіть мер Парижа запрошували до себе в адміністрацію, нашу делегацію. Також навіть міністр закордонних справ Німеччини до нас завітав. Ви були в мерії Парижу? Так. І що там? Розкажіть трошки. Ну, ми ж там не були, ми не знаємо. Помпезна будівля, скажімо так, знаходиться напроти Нотр-Дам-де-Парі. І взагалі нам казали, що туди 2 рази в рік тільки пускають якісь делегації екскурсійні, а так там все закрито для звичайних людей. Вас там нагороджували, якось відзначали, вітали чи що саме? Ну, нам на всю команду видали медаль від мерії, почесно. Ага, тобто ще командна, так, у вас є медаль? Так. Угу. Дякую. От до цієї участі в Паралімпіаді, що ви робили? Як ви готувались? Ви говорили, що замало часу, на жаль, було. Скільки це часу було? Наскільки були потужними ваші тренування?
Ну, готувалися ми цілий рік. По ходу сезону, як вже казав, були травми. І з ліктем спочатку, потім спина турбувала. Під кінець вже коліно з меніском, деякі проблеми були. Тому план треба було трошки тренувань підлаштовувати під реалії. Ну, загалом, ну, трошки складніше було цього року готуватися, чим раніше. Ви щодня тренувались? І, ну, можливо, кілька разів на день? Якщо ми в Дніпрі, то 6 разів на тиждень по одному тренуванню. Якщо ми там десь на зборах, то по 2 тренування в день. Угу. Хто з вами працював? Хто докладав зусиль по підготовці вашій? Тренер. Хто це? Розкажіть трошки. Тренер Захаровська Тетяна Леонидівна. Так. Ви давно вже разом з нею працюєте? От, з 2015 року. Так. В чому особливість її підходу? Можливо, щось хочете розказати, як вона саме вас готує, на що зважає, на чому акценти розставляє? Ну, вона така більш м'яка тренер, добре до мене відноситься, не кричить, так зважає на якісь там мої зауваження, якщо я там щось, може, не хочу робити, або мені важко, вона може це так скоригувати, щоб мені було добре і комфортно. Так. Владиславе, хто вас зустрічав тут, у Дніпрі, з здобутими перемогами? Начальник вокзалу нас зустрічав залізнодорожного, представники з телеканалів та рідні та близькі. Рідні, близькі. Що, можливо, вам говорили, що питали, за що дякували? Ну, казали, що скучили, що раді дуже за мене. Скільки, до речі, ви там перебували? 3 тижні. 3 тижні. Які умови були, де жили, як це все облаштовано було? Жили в паралімпійському селищі. Кімната складалася з блоків. Там, допустимо, у нас жило в кімнаті, ну, в одному номері 7 спортсменів. Там в кожній кімнаті по 2 людини жило, 2 туалети на всіх і одна така велика кімната загальна була. Дякую. Ну і ви на минулій паралімпіаді у Токіо також вибороли срібну медаль, ви про це вже сказали. От скільки та яких медалей взагалі на сьогодні ви вже маєте? Покажіть цю медаль, до речі, і із, ну, паралімпійських, так, розкажіть, де яка? Це мої головні здобутки з паралімпіад. Це за Токіо медаль з минулої паралімпіади, це цьогорічна медаль із Парижу. Угу. Вони важкі, так, я дивлюсь? Ну, трошки більше, ніж 0,5 кілограма кожна важить. Ого, так. Важка перемога. Які ще у вас є здобутки за всю вашу спортивну кар'єру? Помімо цього є золото з чемпіонату Європи та бронза з чемпіонату світу. Так. Ну і там з класифікаційних турнірів таких не дуже престижних є декілька медалей. До речі, ви також є рекордсменом Європи. Розкажіть, будь ласка, про цей рекорд, коли ви його встановили і що саме зробили? Встановив я його на Паралімпійських іграх в Токіо у 2021 році. В останній спробі мені вдалося показати результат 55 метрів 34 сантиметри. Це вперше, так, за всю історію, лише у вас таке вийшло, так? Ще не побитий цей рекорд? Ну, ще не побитий. Ще не побитий, супер. Ну і в одному з інтерв'ю ви розповідали, що ще з дитинства мріяли потрапити на Паралімпійські ігри. І ось ваша мрія, можна сказати, так здійснилася. Що для вас взагалі значить цей спорт і як ви до нього прийшли? Ну, спорт – це майже все моє осознане життя. Прийшов я в спорт у 2007 році. Мене знайшла моя перша тренер Куликова Ірина Георгіївна. Подзвонила моїй мамі, запросила. Ну, ми, недовго роздумуючи з мамою, вирішили, що треба спробувати. Якось так перші пару років я ходив раз на тиждень, бо я далеко жив і батькам приходилось мене возити. Потім, як вже трошки підріс, почав сам їздити на тренування. На початку в мене краще за всього виходило стрибати в довжину. Угу. Прогресував дуже добре деякий час, але потім в якийсь момент результати застопорились, так скажемо. І ми з тренером вирішили, що можна ще спробувати метання спису, бо в дитинстві в мене метання м'ячика теж добре виходило. Починали з м'ячика, так? А ну, вже метати, так, з м'ячика. Так.
Ну, а потім я якраз у 2015 році поступав у Придніпровську державну академію фізичної культури і спорту. І якось так пощастило, що в мене куратором була нинішня моя тренер Захаровська Тетяна, і вона якраз була тренером з метання спису. Тому з 15-го року почав паралельно займатися і списом, і стрибками. А потім вже десь році в 2019-му, коли почав показувати високі результати зі спису, сконцентрувався тільки на метаннях. Ви сказали, що мали вже спортивні травми. Чи це була єдина ваша спортивна травма, чи ще були якісь? От як ви виходили поки, з цього? Ту, яку я оперував, поки єдина. Це так. Мені заново пришивали довгу головку біцепсу, це м'яз, який отут проходить. А як це сталося? За яких обставин? Що було? Ну, на тренуваннях від постійних монотонних навантажень почав старатися м'яз. Старатися, так. Але це не завадило вам здобути так медаль, привезти і пишатися? Ну так, на Паралімпіаді в Токіо якраз травмований виступав. І там любим різким рухом міг зовсім м'яз відірвати, тому ризикували ми тоді, так скажемо. Владиславе, чим особливий для вас цей вид спорту? От що в ньому такого, чого, можливо, немає в інших? Чим він вас захоплює, тяга, яка от саме викликається в ньому? Ну, напевно, тим, що потрібно розвивати всі фізичні якості. Це і швидкість, і гнучкість, і стрибучість. І хлист рукою повинен бути дуже сильний. Тому так іноді кажуть, що метальники спису – це такі універсальні солдати, які можуть і бігати, і стрибати швидко, і ще й метати. Так, справжні чоловіки. Які маєте подальші плани, до чого готуєтесь зараз, що взагалі чим займаєтесь зараз? Чи відпочиваєте просто після Паралімпійських ігор, чи щось вже робите? Зараз поки відпочинок, ще планую, може, тиждень відпочину, потім почну трошки втягуватись в роботу, починати трошки бігати, займатися в залі. Десь жовтня місяця почну повноцінні тренування, і ми вже будемо готуватися на наступний рік на чемпіонат світу. Місце і час проведення поки невідомі, десь найближчі тижні вже повинно буде це вирішитися. Але точно наступного року, так? І ви так плануєте дійсно брати в цьому участь? Так. А які от технічні є нюанси, про які, можливо, не всі спортсмени знають, хто саме в цьому виді спорту, що треба от їх надолужувати, треба їх враховувати, от технічні нюанси в цьому виді спорту? Ну, метання спису технічно дуже складний вид, і там багато нюансів. Хоча на перший погляд я думав, що нічого важкого там немає, але коли почав займатися, то на опанування техніки в мене десь пішло роки два мінімум. Ну, так само і пересічні громадяни, вони бачать лише те, що спис летить, і все. Да, ну, так, ми бачимо лише палку, картинку. Так. А от ви розкажіть трошечки детальніше, як саме оце, це робиться, щоб правильно це робити, і які саме вимоги до спортсмена мають бути? Ну, багато дрібних таких деталей, за якими потрібно слідкувати. Тобто, ти спочатку біжиш зі списом рівно, дивишся так, щоб спис ніде не гуляв, потім переходиш на скресні кроки, робиш фінальну запришку і фінальне зусилля. Важкувато концентруватися на усьому одразу на початку, і треба роки, щоб все це відпрацювалося вже до автоматизму, і тоді вже становиться трошки полегше. Угу. А яка вага спису, яка довжина, чи стандартна це завжди? Ну, довжина 2 метри 60 сантиметрів, вага чоловічого спису 800 грамів, жіночого спису 600 грамів. Ну, важко так, щоб підняти, набити руку? Ну, коли це втомлюється рука, певно, так? Ну, коли просто тримаєш в руці, то не дуже важко, а коли з усієї сили намагаєшся його замотнути якомога далі, то нагрузка на плече та лікоть відчувається. Чи потрібно перед запуском спису от якось себе психологічно налаштовувати, можливо, розлютити, щоб він прямо в цілі і правильно впав, полетів, як надалі? Ну, це в кожного індивідуально. Хтось спокійно підходить. Ви як налаштовуєте себе? Я намагаюся просто максимально бути сконцентрованим на спробі. Так. Хтось там себе б'є по щукам, заводить, під час випуску кричить. Угу. Ну, в мене такого немає. Так, але були такі спортсмени. Я більш спокійний. Так. Так. Владиславе, чи маєте ви якихось кумирів у своєму виді спорту?
Ну, змитання спису серед здорових спортсменів. Мені більше за все подобається Тэро Піткамаки, спортсмен з Фінляндії, ну, він вже кар'єру закінчив. Ну, а з паралімпійського спорту для мене з дитинства були кумирами. Це мої нинішні товариші по збірній. Це Оксана Боторчук, Олександр Дорошенко та Микита Сенин. Бо я ще з дитинства за ними наблюдав. Пам'ятаю, приїхав на свій перший чемпіонат України у 2008 році, повів себе в Євпаторі. І тоді якраз паралімпійські ігри йшли, і нас тренер там водила в хол. В общій, там, де був телевізор, ми дивилися ігри. І я ще тоді з дитинства за них почав вболівати і мріяв в майбутньому з ними познайомитися. Це добре, що ваші мрії здійснюються, і ви крокуєте так до цього, бачачи такі приклади, переймаючи їх досвід, можливо, так, якісь технічні навички, використовуючи в своїх досягненнях, в своїх цілях. Можливо, щось наостанок хотіли б товаришам своїм, про яких ви згадали, передати, побажати, можливо, сказати? Ну, мої товариші вже знаходяться на такому етапі, що на закінчення кар'єри. Тому хочу побажати, щоб в подальшому вони у всіх своїх якихось нових, ну, там, на роботі чи в якихось сферах здобули не менше успіхів, чим в спорті. І дякуємо, що були прикладом для Владислава, який так рівнявся, бачив вас і досягав нових цілей. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили, як спортсмен із Дніпра здобував медалі на паралімпійських іграх. В гостях нашої студії був дворазовий срібний призер паралімпійських ігор, чемпіон і рекордсмен Європи, призер чемпіонату світу з метання спису Владислав Білий. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook Open TV Media /відкритий. Та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.